Президенти Польщі, Литви, Латвії та Естонії сьогодні прибули в Україну та прямують до Києва на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про це заявив керівник відділу міжнародної політики Офісу президента Польщі Якуб Комох. Польський президент Анджей Дуда у супроводі президентів Литви Гітанаса Науседа, Латвії Егілса Левіца та Естонії Алара Каріса перебуває в Україні. Наша мета – підтримати президента Зеленського та захисників України у вирішальній для цієї країни момент, сказав Комох, який супроводжує польського президента. Польща є організатором візиту та спільно з Україною забезпечує його логістику та безпеку. Країни Балтії є нашими ключовими партнерами у питаннях безпеки у регіоні. Візит президентів Польщі, Литви, Латвії та Естонії до Києва стане першим візитом глав держави до української столиці з початку російської агресії. Дуда та Науседа востаннє зустрічалися із Зеленським у Києві напередодні війни. Дуда у вівторок зустрічався у Варшаві з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром, візит якого до Києва також планувався. Але Київ дав зрозуміти, що на німецького президента в Україні не чекають.